Дідзю, це ваші перші гастролі у Латвії? Тому що ви україномовний гурт. Тут, м'яко кажучи, не всі розуміють не те, що зміст пісень, а взагалі не всі слова, що ви зі сцени говорите. Катя, ми перший раз в Латвії, перший раз в Юрмалі. Я дуже переживав, як вони будуть розуміти нас. І я ще так само більше переживаю, якщо я щось скажу на російській мові, як мене зустрінуть вдома на Західній Україні. Пару таких фраз, які на українській мові точно розуміють. Що? Слава Україні, слава Латвії, добрий день, добрий вечір, дякую. Правда, на другий раз ми вивчимо ще пару пісень латвійських і заспіваємо. Дідя, ну так сталося, що ми познайомилися з твоєю дружиною. Перед нами справжня за паспортом, за штампом у РАКСі. Дружина Дідзю. Ну, не Дідзю, а Михайла. Дідзю та інше. Вона нам розповіла, що вона теж співачка, теж співає. І коли з Орестом співали разом в одному спільному гурті «Друзі», у вашому колективі немає місця дружині? Я так скажу так. Як на душі? Хлопці, завтра захочуть свою він взяти, свою він, я свою. Дівчата мають сидіти вдома, а хлопці мають заробляти. А якщо дівчата хочуть, будь ласка, хай так само пробують.